Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвіду. Сьогодні ми з вами обговоримо мої перші враження від бренду Cosmic Brushes. Але перед тим, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку на це відео. Також обов'язково перевірте, чи ви підписані на цей канал. Ну і, звичайно ж, не забудьте написати будь-який коментар, адже саме вони допомагають просуванням цих відео і дуже сильно підвищують мою мотивацію, що в мене сталося на голові. Вибачте, в мене щось посварились ми з моїм волоссям, але ніби все добре, вже ми помирилися. І також нагадую вам про свої інші соціальні мережі, такі як Instagram, TikTok і мій телеграм-канал, де я знімаю всілякі відео, викладаю туди різні кружечки. Вибачте, мала поправити лінзи. Як ви бачите, сьогодні в мене такий дуже цікавий, дуже казковий, я б сказала, образ. Натхнення на цей образ мені прийшло після того, як я побачила ось ці лінзи. Це лінзи з Hello Kitty. І насправді ви можете мене привітати. І я вітаю і себе, і вас, бо це перша наша з вами співпраця з брендом, який випускає лінзи, ще й американським брендом. Значить, це бренд Miss Lens. І сьогодні я вам трошки покажу лінзи і як вони взагалі виглядають. Я, якщо чесно, в захваті, і це не тому, що мене попросили їх прорекламувати. Але я ще буду їх тестувати, в мене є 5 пар, вони всі суперкласні, я їх обирала сама. Ці, насправді, я найбільше чекала, найбільше. І ці, на даний момент, найбільш комфортні, тому я можу достатньо довго з вами говорити і знімати це відео, але насправді сподіваюся, що не вийде на 40 хвилин, як я люблю це робити. Також прошу зауважити, що навіть не дивлячись на те, що я в лінзах, я весь макіяж робила вже в лінзах, я змогла зробити собі макіяж. І, якщо чесно, в мене було дуже велике упередження з цього приводу. Я думала, що в лінзах робити макіяж неможливо, я нічого не буду бачити і буде взагалі як сліпе кошенятко. Але насправді ні, я просто кошенятко, бо в мене такі лінзи. Лінзи, чесно, я в захваті. Я дивлюсь на свої оченята постійно. Єдине, що вони трошки крутяться, але це окей. І ще я постійно очима кудись рухаю, тому це абсолютно окей. Але я в захваті від них. Забула сказати, ледь не забула сказати, у мене є промокод на купівлю цих лінз. Я вам його лишу в описі, і тут ще буде написано промокод на моє ім'я, дуже приємно. Також хочу зауважити, що це реферальне посилання буде, тобто та знижка, яку отримаєте ви, ось ця різниця, я з нею зароблю гроші. Отак, важко сказала, але, як є. Тому, якщо ви шукали собі лінзи, ви не думаєте їх замовити і хочете мене підтримати копієчкою, то, будь ласка, користуйтесь цим реферальним посиланням. Шукайте їх в описі. Тепер давайте говорити все-таки про косметику, бо ми тут насправді зібралися не через лінзи. Значить, бренд Cosmic Brushes – це американський бренд, але вони виготовляються в PRC. Це, грубо кажучи, Китай, але лухарі Китай. От таке от життя. В принципі, сьогодні в нас буде перше враження, тому що до повноцінного огляду нам ще з ними дружить, знімати, але я скажу вам одразу, такий спойлер, я в захваті. Давайте, мабуть, почнемо з палітри, все-таки це така основна кицюнька тут. Значить, палітра виглядає ось таким чином. Це палітра під назвою Serenity. Тут є дзеркало, тут є 20 відтінків. Тут дуже багато матових, тут шалена кількість матових, і тут всього 1, 2, 3, 4, 5 сяючих. Насправді не так же і багато. Я скажу вам чесно, я не покладала великих надій на цю палітру, але подивіться, просто уважно подивіться на мій макіяж очей. Ви побачите на макро, на підзйомах, наскільки я була здивована. Я була шокована настільки якістю цих тіней. У мене просто нема слів, щоб передати. Як це сталося? Значить, мені дуже сподобались відтінки, тому я вирішила сьогодні не наносити дуже багато відтінків тіней на очі. Я ще обов'язково протестую, обов'язково. Ми з вами ще будемо обговорювати цю палітру. Ви не думаєте, що я один раз покажу і забуду, як я це люблю, як я це вмію. Але сьогодні я відкрила палітру, побачила відтінок Awake і така, о май гад, це що таке? І я захотіла цим відтінком скористатися. І я з першого тицька, знаєте, так
Я набрала тіні, нанесла на повіку і все. І я зрозуміла, що це щось нереальне. Я вам кажу чесно і одразу. І це щось нереальне. І я була впевнена, що це так буде. Коротше, насправді, я б сказала вам чесно, що з першого враження матові – це те, заради чого я б купила цю палітру. Чому? Тому що моя чудова коліжанка Настя подарувала мені палітри Adept Cosmetics. І також я купила собі багато сяючих однушок, тому сяючі мене не вразили в тому сенсі, що я це вже бачила. Але це не в сенсі, що вони звичайні, якісь скучні, ні, вони вау. Просто я вже з цим вау знайома, але вони вау. Коротше, що по матові? Вони розривні, вони неймовірні, вони просто вау. Значить, по-перше, вони так не виглядають, але вони дуже м'якенькі в рефілі. Це взагалі що? Це взагалі як? Це ж неймовірно. Да, це неймовірно. Це дуже гарно. Всі вони однаково м'якенькі. Вони дуже пігментовані. Вони прям дуже-дуже сильно пігментовані. Дивіться, просто я погладила той рефіл. Вони дуже класно тушуються і дуже круто нашаровуються. Вони не дуже сипучі, що мене прям максимально сильно здивувало, тому що я звикла до того, що тіні сипляться прям безбожно. Якщо чесно, я б сказала, що це якість Glam Light. От, я б так і сказала, тому що Glam Light – це неймовірні тіні, я їх дуже сильно люблю, я зараз от якраз на них дивлюсь. В мене від них приблизно такі самі враження, тобто вони супер пігментовані, вони дуже м'якенькі, вони не дуже сипучі. Ну, тобто, наприклад, я нанесла там, набила собі на повіку ось ці блакитні, вони, гляньте, це ж дуже гарно. Тут дуже гарно. Ось цей блакитний, я дивлюсь, і я в захваті. Я просто в захваті, я не можу. І вони, так круто працюють. Слухайте, в мене нема слів. От я дивлюсь, і в мене нема слів. Це, знаєте, такі одні з найкращих формул, і це взагалі найкраще, що може бути. Далі, що стосується самої палітри гами кольорів. В принципі, тут достатньо симпатична гама, і якщо відштовхуватись від того, що в нас дуже пігментовані мати, вони дуже м'які, вони дуже класно між собою тушуються, до речі, що взагалі я собі зробила такий трохи градієнт від бірюзового до темно-фіолетового, то насправді по кольорах, вони вау, слухайте, чесно. Тобто ви можете робити просто матові макіяжі, от просто, і вже буде неймовірно, чесне слово. Я дуже задоволена цими тінями, я, звичайно, буду ще з ними там знайомитись, дружитись. Обов'язково з'являться відео, як взагалі вони працювали. Це супер. Дійсно, я в захваті. Я в захваті, я просто, знаєте, хотіла з вами поділитися цією всією історією, тому що я не очікувала. Я сіла і така, треба щось, їх спробувати. Я тестую і вже розумію, що це буде любов. Далі, що стосується сяючих. 4-5 з них. Це прям масло. Це прям таке масло. От, взагалі. Деякі з них на трохи більш сяючі, деякі трохи менш сяючі, але загалом це дуже круті формули. Тут є декілька відтінків, які, як на мене, трошки такі, знаєте, скучні, я б сказала, але формула клас. Мене взагалі оцей Езел, який сьогодні на мені, він мене просто вразив, я в захваті. І насправді я от дивлюсь на цю гаму, і тут такий блакитно-фіолетово-зелений настрій, і ось цей помаранчевий, він дуже прикольно буде працювати в якості акценту. Мені оцей подобається. Мені багато відтінків тут подобається. Якби я могла обирати, якби в мене була така можливість між цією палітрою і ще їх новою палітрою, де є дуохром, то, звичайно, що я взяла б палітру з дуохромом. Але загалом я дуже задоволена. Я більш ніж впевнена, що за декілька місяців, чи за декілька, точно не за тиждень, бо в мене немає часу, за декілька місяців, коли я просто максимально подружусь з цією палітрою, потестую всі відтінки, я просто прийду до вас нахвалювати. Але якість тут, вау. От чесно, якщо ви собі думали, чи брати, чи не брати, точно беріть. І нова палітра, наскільки я знаю, вона ще краще за якістю, і там набагато цікавіші відтінки, якщо прям дуже чесно. Загалом, я купила б цю палітру ще раз,
і ще багато разів. З важливого, вона лишається в моїй косметичці, вона лишається в моєму кейсі, в моїй колекції косметики, тому що я дуже багато косметики перебрала, якраз викидала там, і вона лишається зі мною. Що ще я сьогодні зробила? Я зробила дуже цікаву штуку, я нанесла тіні на губи, я люблю таке робити для якихось креативних образів. Мені здається, що це дуже прикольно, але пігмент дуже класний. Тобто тіні, вони не посипали, знаєте, бо коли дуже пігментовані, але сухі тіні, вони розсипаються повсюду. Тут такого не сталося, і я, чесно, я в захваті. Я дуже задоволена, мені прям дуже сильно подобається. І наступна наша з вами буде річ до обговорення. Це трійка хайлайтерів. Ну, що вам сказати? Знаєте, всі раніше мріяли про Джефрі, та і зараз, мені здається, всі мріють про Джефрі, всі там його хочуть. А я вам скажу чесно, що Джефрі це, звісно, да, але ця палітра навіть не так. Ці формули, вони такі м'які, вони реально як масло, вони дуже гарні, але у них є дуже крута штука. Вони на прозорій базі, хоча так і не скажеш, да? Але бачите, я повертаю ручку і нічого нема. І навіть зараз я сиджу до вас, обличчя в мене фас, тобто прямо. І якщо я поверну лице, ви побачите цей бомбічний хайлайтер і мою зачіску дивно. От, значить, ви побачите, але потім я сяду ось так, і все. І нема ось цього якогось дивного відтінку, нема якихось там слідів. Мені дуже сподобалась формула хайлайтерів, тут дуже симпатичні відтінки, і в принципі вона логічно знаходиться і мечиться з цією палітрою, і вона, в принципі, мечиться дуже круто загалом з тим, що могло б вам бути корисним. Тут є блакитний, тут є рожевий і тут є зелено-жовтий. Ну, чесно вам скажу, я дуже задоволена. Це саме кольоровий хайлайтер. Вони дуже гарні, вони мені дуже подобаються. Мені поки що найбільше сподобався блакитний, в нього назва Blueberry Muffin. І мені ще подобається, наскільки вони м'якенькі. Вони дуже м'якенькі і вони дуже класні. Якщо чесно, я би її також собі лишила, і я її лишу. У цих формул є такий великий плюс, якого нема в деяких інших. Це м'якість формули, і це відсутність того, що вона сиплеться повсюду, бо дуже часто таке стається, і дуже багато хайлайтерів, які я дуже сильно люблю, як тільки набираєш їх на пензель, починаєш тушувати, вони дуже сипляться, дуже сильно, і вони з часом можуть трошки, знаєте, ніби опадати. Тут такого нема. Тут взагалі нуль претензій до цієї палітри. Дуже вона мені сподобалась. Мені подобається і пакування, мені подобаються і рефіли такі великі зручні. Тут є дзеркало, що дуже класно. Я дуже задоволена. Щось мені підказує всередині мене, що рано чи пізно це може стати одним з моїх улюблених брендів, але побачимо. Отаке перше враження, я, знаєте, просто прийшла їх похвалити. Просто прийшла вам показати крутий макіяж, прийшла похвалити, тому що, це вау. Я дуже задоволена, насправді. Я дуже задоволена палітрою, я дуже задоволена взагалі косметикою. Окремо хочу сказати, що я дуже задоволена лінзами, тому що вони дуже прикольні. Але головне, що я, як людина, яка ніколи не носила лінзи, почуваю себе нормально, розумієте? В мене нема враження, що мені виколюють око. Я від цього прям супер сильно в захваті. Таке дуже компліментарне, насправді, відео вийшло. Також, можливо, в майбутньому я собі ще придбаю якісь продукти від Cosmic Brushes, тому що, щось це дуже класно. І я все-таки заглядаюсь на їх палітру. Тобто, можливо, я продала б цю суто, щоб замінити на ту, бо там мені трохи ближче за відтінками. Але подивимось, як воно піде. Цю я придбала завдяки б'юті-блогерці Саші, тому що вона замовляла, і в неї вона замовила в 2 екземплярах, щоб було дешевше.
І якби я перекупила, і це було на знижках, і я, коротше, дуже сильно задоволена. От таке от компліментарне відео вийшло. Дуже цікаво почути вашу думку в коментарях. Що ви думаєте про цей бренд? Як взагалі у вас з ним відносини? Може, у вас є ці тіні, і що ви взагалі про них думаєте? Також нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат на ЗСУ або волонтерам чи фондам, які допомагають на тимчасово окупованих або деокупованих територіях. Донат в будь-якій сумі, адже я нагадую, що маленьких донатів не буває. Дуже дякую вам за перегляд. Ми з моїм жабеняточком бажаємо вам гарного дня, смачненької чаюсічки, кавусічки. На цьому на сьогодні все. Ага, не можу виключити.